ваша фракція не в повній мірі голосувала за ідею ЛСВО? Потрібно задавати питання тим депутатам, які не голосували рішення фракції підтримувати одностайно. Але ж це такі питання, по яким... Тобто те, що зараз йдуть розмови, що ніби це був бартер між РПЛ і Народним фронтом, що ви не голосуєте за ідею, а ми не голосуємо за ЛСВО. Тобто такого... Це неправда, так? Це чутки.